Камери для парусу. Обладнати відеонаглядом вулиці масиву хочуть його мешканці. Вони подали свій проєкт, аби отримати шанс на фінансування по програмі бюджету участі. Авторка ініціативи стверджує, камери спостереження необхідні житломасиву, аби люди почувалися безпечніше. Що саме непокоїть мешканців парусу, розкаже Таїсія Скрипник. Наталія каже, коли донька сама на вулиці, їй неспокійно. Хуліганство та розбій для мікрорайону Парус – звичайна справа. Тому жінка сподівається, із камерами жити стане безпечніше. Школа тут рядом, я спокійна, щоб дитинок йшов в школу, прийшов зі школи. Тому що у нас ще тут стоїть наливайка, яку ми не можемо ніяк, щоб її обрали. Тому я за. Вікторія має свій негативний досвід. Вот у нас в прошлом году как бы обворовали наш гараж, украли 3 велосипеда наших, и ребенка велосипед тоже. И полицию вызывали, но, к сожалению, никакого результата это не дало, потому что, ну, естественно, никакого видеонаблюдения не было. Тож саме встановлення на вулицях масиву камер з подальшим їх підключенням до ситуаційного центру прагне авторка проєкту бюджету участі під назвою «Відеозахист житлового масиву Парус». Ми спільно з участковими ходили по району, я слухала всі рекомендації, які давав участковий, в свою чергу консультувалися з уголовним розіском. Поліцейські стверджують, камери і справді значно покращили б ситуацію. Подекуди на парусі відеонагляд є, але камер недостатньо. Основною проблемою це є вулична злочинність, але за допомогою встановлення камер відеонагляду в рази вона буде зменшена. Але це не єдиний зиск від проєкту. Також, я скажу чесно, я являюсь волонтером групи пошуку людей і знаю, як складно без камер шукати людей. І дуже часто камери могли б допомогти і швидко знайти людину живим і здоровим. Аби ідея стала реальністю, проєкт під номером 185 має набрати достатньо голосів на сайті бюджету участі. Віддати свій голос може кожен житель Дніпра віком від 16 років. Голосування триватиме до 21 листопада. Потім визначать проєкти з найбільшою кількістю голосів, які і реалізують у 2020 році. Таїсія Скрипник, Володимир Позняк. Новини на Д1.